15 листопада 2019 року президент України підписав закон, яким встановлюється відповідальність за порушення правил перевезення дітей на автомобільному транспорті. У багатьох країнах світу вже давно встановлена така відповідальність. Так, в Австрії за порушення правил перевезення дітей водія може бути оштрафовано на 35 євро, у Бельгії на 50 євро, а у Греції аж на 350 євро. Правилами дорожнього руху України передбачено заборону перевозити дітей, зріст яких менше 145 см, або які не досягли 12-річного віку, без використання спеціальних засобів, тобто автокрісел або спеціальних бустерів, які дозволяють пристібнути дитину ременями безпеки, якими обладнаний транспортний засіб. Крім того, забороняється перевезення дітей на мопеді або на мотоциклі на задньому сидінні, забороняється перевезення дітей, яким не виповнилося 16 років, у грузовому відсіку будь-якого вантажного автомобіля. Крім того, забороняється перевезення організованих груп дітей у темну пору доби. Після публікації підписаного закону за порушення правил перевезення дітей на водія в Україні може бути накладено штраф у розмірі 510 гривень, а у випадку, якщо порушення повторне, у розмірі 850 гривень. При цьому обов'язок розслідування і розгляду адміністративних справ стосовно зазначених правопорушень покладається на органи Національної поліції України. Звертаю увагу, що зазначене право поширюється також на водіїв таксі. Замість висновку хочу зазначити, що відповідно до статистики Всесвітньої організації охорони здоров'я, використання правильно встановленого автокрісла зменшує ймовірність смерті немовляти під час ДТП на 70%, а ймовірність смерті старшої дитини на 54-80%.